Вітаю, люди! Я знову в магазині «Прапорщик» і хоч давно вже не виходило відео на каналі, вирішив до хлопців забігти, тому що в них поповнення асортименту. Боря на своєму каналі недавно розказував, я лише деякі моменти покажу. І почну з доволі цікавого зразку. Це, здається, в калібрі 22LR від фірми «Чаппа». Як то кажуть, карабін виживальщика. Давай сам сюди одразу. Дякую. А, в іншому місці. Тільки з прицілом. Це він і в комплекті продається з прицілом? Коротше, а такий от варіант. Нагадує мені трошки мою рушницю в калібрі 410. От таким от чином може складатись. А чим схоже від Сафарі? Сафарік, як же він називається, Т-12, здається. Оце кніпочка для того, щоб відкрити ствол і основне, як то кажуть, ложе з прикладом. Отаким чином складається, можна переносити в рюкзаку. Як бачите, невеличкий приціл, типу оптичний. Що там видно? О, до речі, ще непогано видно. Ну, тобто для мілкашки вогонь. Куркового типу однозарядний. Тобто по одному патрону ви закидуєте, взводиться і таким чином стріляється. Я не буду клацати, тому що ви всі прекрасно знаєте, що 22LR не бажано спускати курок, коли немає набою в патроннику, тому що можна побити сам ударник. Це варіант, по-перше, в такому колір, наче болотний, і сюди можна патрончики втикати, виявляється. Я зразу подивився, думав, що це таке, можна просто як такий невеличкий патронташик. Чотири планки пікатіні з усіх боків, як бачите, тут стоїть просто приціл, можна ще якусь ручку, можна подовження з ручкою, і можна невеличкі сошки, але сенсу нема. От. І от в такому комплекті приходить цей зразок. Це, я так розумію, просто сумка для переноски. Чаппа написано на ньому, це чи на ремінь, чи на плече закидати, як невеличкий такий рюкзак. Далі якась інструкція і документи. Так, це документи на всю партію, відстріл зразу є. Така невеличка розпаковочка. Сам, знову, я б не сказав карабін, хоча, скоріше за все, карабін. Тому що маленький, короткий йоршик для чистки. Ще тут якісь документи. А, це купа наліпок і мануал. Ну і коробочка, як бачите, така трикутна. Сам зразок звичайний, не з оптичним прицілом. Виглядає таким чином, тобто тут є мушка, вона, до речі, пластикова, вона не регульована і її можна зняти. Тут на гузончику вона кріпиться. На зрізі ствола гайка для захисту різьби. Різьба зовсім зрозуміла яка. Володя, ти не знаєш, яка різьба тут на чапах на цій? Який крок? Не знаєш? Ну, схоже, крок різьби 1 мм, і ствол тонкий, тому не зовсім зрозуміло, який тут тип різьби, але, ну, я думаю, що кастомні майстри, якщо комусь треба буде саунд-модератор сюди, то зробити можна. Так, що, розкладається так само, як і цей зразок, але, як бачите, воно виглядає ось таким от чином. Тобто розкладається цей зразок чорного кольору. Тут пластикові. Це до нього глушник? Ні, це просто я вимірю. На 22. На 22? А, це стілевський. Стілевський глушник, ну він сюди не піде. Тут одна, друга на 28.
Нет, тут різьба інша. Я бачу просто навіть. Ну, спробувати тому спробуємо зараз, що чого б не спробувати експеримент. Але крок різьби я бачу, що тут більш такий великий. І не йде далі, бачиш? Тобто по діаметру підходить, але інший крок різьби. От 1 мм крок. Ну, хто захоче, зробити можна глушник, коротше, сюди. Продовжу трошки. Те саме, пластикові планки Пікатінні, вони всі на гвинтах до ствольної коробки прикручені. Ствольна коробка – це, по суті, така заготовка, в яку вставлений ствол. О, до речі, тут ще екстрактор є, я зразу не звернув уваги. Прикольно. Бачите? Раз. І ось виходить в певний момент. Тобто він буде екстрагувати ще гільзу. Вам не треба буде пальцями колупати його діставати. Давайте я спробую ближче показати. Оп. Пішов екстрактор. І все. Ви просто берете звідси наступний набій. Так воно повинно трошки закритись. А, воно його ховає. Ви берете наступний набій з цього патронташика. Сюди просто ставите, закриваєте і все, і вона готова до пострілу. Крок, здається, автоматично повинен заводитися, але не факт. Ні, не заводиться. Треба, ви коли закрили, треба крок зводити автоматично. Запобіжника немає ніякого. В такому от вигляді просто у вас карабін є. Тобто ви пальцем можете звести крок і натиснути спуск. Тут ще одна маленька пікатінька. Не знаю, навіщо, що сюди можна працювати. Можливо, ручку можна. До речі, треба було взяти ручку. Звичайно, ручка переносу вогню на планку Пікатінні є такі під кутом. Її можна поставити, вона буде як пістолет-гріп. Ой, що я зараз зроблю. Так не можна робити, нагадую, тому що буде бити по цій частині сам ударник. Дивіться. Бачите, він виходить. І ніяк він не демпфується, тобто немає демпфера, і він буде просто бити по екстрактору в результаті, через якийсь час просто цей ударник, він, ну, як мінімум, буде на ньому наклеїти. Це не дуже гарно. Тильник прикладу і саме цей тримач для набоїв, все пластикове, це просто шматок арматури. Вкручений на різьбі, причому воно з двох половинок складається сама основна частина коробки і цілик задній. Що це? Ручка. А, ручка, ти ж почув. Ага. Дивіться, таким чином можна спробувати просто ручку поставити. Ну, тільки треба трошки її з іншим нахилом. От, і буде, по суті, таким чином, такий а-ля, ну, отак ось. Бачите? Все таки міні-пістолет складний. Приклад, до речі, можна викрутити і просто без прикладу навіть використовувати. Ну, тому що можна цілитися з одного боку, а з іншого можна просто так тримати. Ну, ось ви тримаєте і стріляєте. Все, я думаю, таким чином можна все це використовувати. Отакі от цікаві зразки є в магазині Прапорщик на січових стрільці 81, і ще є багато новинок. Можете зайти в магазин, хлопці все дадуть помацати, покажуть і таке інше. Я по можливості деякі новинки теж ще спробую показати. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями на відео на канал, заходьте в мої соцмережі, в наш телеграм-канал. І, до речі, він майстер із Армаго Прапорщик є в нашому телеграм-каналі. Ви можете зайти до мене в телеграм-канал і з ним поспілкуватися, задати деякі питання. Хоча в них теж у Армаго Прапорщика є свій телеграм-канал. Коротше, підписуйтесь, не забувайте, заходьте. Ну і ставте свої пальці. А хто хоче, може стати і моїм спонсором на каналі або на Патреоні. Всім щасливо, бувайте!